В Украине стартует пятый этап вакцинации. Об этом на брифинге сообщил глава Минздрава Виктор Ляшко. По его словам, в нашей стране уже сделали прививку более 4 миллионов человек. На сегодня в Украине уже действовано 4 миллиона 179 663 щеплення від COVID-19. Повністю вакциновані 1 мільйон 461 тисяча 875 українців. Це медики, освітяни, військові, соцпрацівники, літні люди та інші українці, які власним прикладом показали, що вони є відповідальними і що необхідно робити захист проти COVID-19. С 21 июля все взрослые старше 18 лет, которые хотят вакцинироваться, могут сделать прививку. Можете вакцинироваться в ближайшем пункте прививки, центре массовой вакцинации или может приехать мобильная бригада, если вы записаны как организованный коллектив, в котором работает более 50 человек, отметил Виктор Ляшко. Вспомнил министр об угрожающем штамме Дельта, и прививку он рассматривает как возможность уберечься от болезни. То, что мы видим сегодня в мире, это активна циркуляція штаму Дельта. Ми бачимо, що на заході Європи значно зростає кількість випадків коронавірусної хвороби. Зокрема, сьогодні зростає захворюваність в Великій Британії, в Іспанії, в Португалії, в яких реєструються десятки тисяч нових випадків. Кількість випадків в цих країнах вже аналогічна кількості випадків, які були під час першої і другої хвилі. Тому ми в Україні також готуємося до потенційно можливого зростання кількості випадків коронавірусної хвороби, який може бути спричинений штамом Дельта. Напомним, что на прошедших выходных вакцинировалось рекордное количество одесситов за все время работы центров массовой вакцинации, а именно 6792 человека.